Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я розповім вам про ліхтар фірми Magic Shine MJ810. Даний ліхтар є повнорозмірний ліхтар. Він предназначений для підводного полювання та для дайвінгу. Модель може похвастатись ударотривким та вологозахисним корпусом і без проблем витримує занурення на глибину до 100 метрів. Тут демонструю тест порівняння Magic Shine MJ810 зліва та ліхтар фірми Sargan Filin на 220 люменів справа. Ну, як бачите, різниця колосальна. Тим не менше, Filin є непоганим підствольним ліхтарем. Вернемось до Magic Shine. Ліхтар забезпечує світовий потік яскравістю до 900 люменів. Для більшої зручності виробники придумали три різних рівня яскравості, а також спеціальний режим роботи стробоскоп. В якості підводного ліхтаря цей фонар дуже чудовий. Він є компактний відносно, легко кріпиться на вашій підводній рушниці або в руці. Матеріал корпуса авіаційний алюміній, довжина корпуса майже досягає 22 см. Можна різноманітні для мутної води жовті накладки ставити на рефлектор, на лінзу, Я думаю, що це одна з найдальших моделей для підводного мисливця. Вона є доступною на ринку. Дуже хороша річ. Елементами живлення являються батарейки типу 18650 або 4 елемента типу CR123. Щоб замінити батарею, необхідно просто викрутити задню кришку і витягнути батарейки. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!